Вітаю всіх. Ну що ж, сьогодні вже 15 липня. Луганщина досі тривається. Так, невеличка частина, але, як я вже казав, поки хоча б 100 квадратних метрів Луганщини будуть тримати наші захисники і там будуть гинути російські окупанти, та вся нічість, і наші будуть знищувати їхню техніку, це буде означати, що Луганщина тримається. І усілякі пропагандистські російські закиди щодо все, там, вся Луганська область окупована і так далі, це все залишається маячнею. Так, більшість частини Луганщини дійсно вже окуповано поки що, але все одно ми переможемо. Це 100%. А навіть не буде інакшого варіанту. Дивлячись на ті фотографії, відео, які до нас приходять з різних населених пунктів, то роботи буде дуже багато. Тому що вся ця армія російська, вона знищила повністю всю інфраструктуру, багато будинків знищено. Там роботи. Ой, не на рік, не на два, років на 10. Але все одно все відновимо. Я, ну, до речі, саме зараз йдуть достатньо потужні бої якраз на території Луганської області. Не можуть пройти там росіяни, там наші дають достойну відсіч. І все, що треба там нашим захисникам, ми допомагаємо. Є дуже нормальна комунікація, співпраця з усіма родами військ. Все, що вони потребують, все говорять кожного ранку на зв'язку, ну і протягом дня так само. Тож за це не турбуйтесь, бо іноді я там чую якісь повідомлення, що от там допоможіть тим чи іншим. Зв'язуємось із командуванням, і навіть з комбрігами окремими. Все нормально, все тримаємо на контролі. Хлопців наших і не кидало раніше, і не кинемо взагалі. Хотів би відповісти на декілька запитань, тому що якось вони трохи накопичились. Зараз розганяється там певна тема щодо спілкування в певних ефірах російською мовою. Слухайте, ну, по-перше, з приводу ефірів взагалі. Повірте мені на слово, що така популярність взагалі не потрібна. Дуже би хотів, щоб не було того приводу для тих саме ефірів. Друге, що стосується там російської мови. Давайте от я на своєму прикладі взагалі. Так, я народився в Сєвєродонецьку, я не знав жодного слова українською. Потім переїжджали з родиною, і українську я почав вивчати у Львові. І мені здається, що непогано вивчив, із задоволенням спілкуюсь українською. Справа не в тому, справа про деякі етери. Я вважаю, що вони потрібні російською. Тому що певні канали, вони працюють саме для тих людей, які можуть їх подивитися або там в Європі, або там взагалі в інших країнах, які, ну, вони не розуміють українську мову. Але, на жаль, вони розуміють, або на щастя, вони розуміють російську. І треба говорити для них саме російською, тому що вони зрозуміють, вони повинні знати, що в нас відбувається насправді. А якщо впертись і, ну, от ми такі патріоти, ми будемо спілкуватися тільки українською, але люди не дізнаються ту інформацію реальну, що в нас відбувається, то кому від цього буде краще? Нам з нашою певною впертостю? Чи нашим ворогам, які будуть пропаганду якраз російську і наративи російські віщати якраз російською мовою? Тож для мене це питання закрите.
звісно, спілкування тут в нас, з нашими каналами, ну, треба, звісно, українською. Тут справа не в тому, що я там держслужбовець чи ще щось. Ну, це наш вибір і це наша країна. І, звісно, для росіян мова це зброя. Але давайте їхню ж зброю направимо проти них. Тож по мові, будь ласка, давайте ми це питання просто одразу знімемо і все. Що стосується питання, зараз останнім часом активізувалось багато різних політиків. Повилазила така нечі, що просто караво. І багато запитують, чому я не відповідаю там і так далі, і таке інше. Слухайте, зараз війна. І тільки ідіот або вражина України може піднімати в публічну площину певну якусь брудну свою політику. Коли ми переможемо, то, звісно, запитаю з кожного за кожне слово. Можливо, навіть з задоволенням комусь наб'ю пику. Чесно, таке бажання величезне. Навіть якщо це буде останній мій день робочий на посаді держслужбовця. Але не зараз. Зараз нам треба згуртуватись, зараз треба просто забути ті образи всі, плювати на них з величезною якоїсь гори, тому що дехто просто почав грати в політику, а забуває про те, що в нас йде війна. Дехто взагалі забуває про те, що йде війна. Чомусь деякі люди поводять собі, нібито зараз 17, 18, 19 чи 20, 21 роки, коли війна нібито для багатьох в Україні була десь там на сході, але не в кожній області України. Війна в Україні. Війна у всіх. Нема різниці, чи є прильоти, чи нема прильотів в певній області, чи в певному місті. Нема різниці, чи ви чуєте постріли, чи не чуєте постріли. Російська армія зупиниться там, де її зупинять. Ніякі домовленості з росіянами не працюють. Якщо хтось вважає, що ой, та давайте ми там залишимо Луганську, Донецьку область, вони далі не підуть, то це величезна помилка. Підуть і далі, і мені б дуже не хотілося, щоб ми з вами воювали десь на Прикарпатті. Дуже не хотілося б. Тому треба прибрати просто, по-перше, всі чвари. Якщо ми не згадаємо, що в нас іде війна, і нам треба згуртуватись, об'єднатись і дати відсіч ворогу, кожне на своєму місці, то, на жаль, нам будуть нагадувати росіяни це. Як, до прикладу, у Вінниці. А ви знаєте, Вінниця, звісно, це показово. Хоча, по великому рахунку, загиблих дітей на Луганщині величезна кількість. Загиблих і розірваних на шмаття жінок, чихось, матерів чи доньок. Дуже-дуже багато. Дуже багато. І я не дам забути ці всі злочини російські, які вони зробили на Луганщині. Повірте мені, не дам. Але в Вінниці це показово. Знаєте, от є різниця. Наші військові вчора вночі знову влучили в склад боєприпасів на територію окупованої Луганщини. Звісно, що пропагандисти російські почали там волати про те, що українські збройні сили розстріляли якийсь цивільний об'єкт, інфраструктуру якусь, але чомусь ця інфраструктура багато годин поспіль вибухала,
І потім всюди навколо цього склада валялись снаряди. І давайте згадаємо вчорашній день. Прильоти біля будинку офіцерів. Ну, мені здається, що кожен українець знає про те, що будинок офіцерів це не там, де військові проводять якісь свої наради. Це там, де концерти проводять. Це там, де проводять якісь такі урочисті заходи. В цьому різниці. І в Вінниці загинули абсолютно цивільні люди. Жителі Вінниці, чи ті, хто приїхали організовувати якісь концерти в тому ж самому будинку офіцерів. І оце різниця між нами і між Росією. Ніякого сумніву немає, що Росія – країна-терорист. Дуже би хотілося, щоб країни світу нарешті визнали це офіційно. Дуже би хотілося. Що стосується питань по гуманітарним нашим штабам, по центрам в різних містах України. Дивіться, тут ситуація така. Ми в першу чергу все ж таки робимо отакі гуманітарні центри в тих містах і в тих областях, де найбільша кількість наших людей з Луганської області, які виїхали. Я розумію, що кожна людина, і для мене це на 100% так і є, кожна людина – це окрема доля. Кожна родина – це окрема доля, окрема ситуація. У всіх взагалі різні бувають ситуації в житті, і, можливо, когось так закинуло кудись взагалі в якесь невеличке село, але вони зараз, люди, там знайшли прихисток. Повірте, ми зараз будемо збирати, вже це робимо, і обліковувати всіх наших людей саме для того, щоб допомогти. Нема різниці, яка буде ця допомога. Допомога з бізнесом, допомога з житлом, допомога з медичним забезпеченням, допомога з гуманітарними наборами чи якісь консультації юридичного характеру. Але ну не можемо ми там за день чи за тиждень всіх одразу облікувати, з усіма поспілкуватись, ну на жаль, ні. Але вже відкриті і в Дніпрі такі центри, і в от Київській області зараз домовляємось, в Івано-Франківській області відкриваємо, в Рівному відкриваємо, в Хмельницькому відкриваємо, будемо відкривати в Чернівцях. Там, до речі, вже майже відкрили один з наших інтернатів, туди його перевезли. Дивіться, в кожній області обов'язково буде такий центр. Ми не будемо робити 10 центрів, там один для Кремінної, один для Рубіжного, один для Сєвєра, один для Лисичанська, один для Щастя, один для Попасної і так далі, і так інше. Ні, ми будемо їх все ж таки намагатись об'єднувати. Ну, крім тих областей, де найбільша кількість наших людей проживає, тому що там дуже багато людей, до прикладу, там, я не знаю, там якась Львівська чи Дніпровська область, там треба декілька центрів, щоб не було ніяких черг. Але от відкриємо в Рівному чи на Івано-Франківщині, буде один центр, але там будуть приймати всіх жителів Луганської області без виключення. Зараз вже збираємо інформацію про ту проблематику, яка в людей виникає, там починаючи від житла, можливо, працевлаштування чи медичні питання, немає різниці. Всі питання для нас актуальні. Всі питання актуальні повністю. І вони ж, по великому рахунку, найближчим часом, десь, можливо, ну, може тиждень ще, і вони ці питання, вони зупиняться. Поясню, в якому сенсі. Вони почнуть просто повторюватись. Тобто, питання житла, воно є, можливо, в тисячі, можливо, в 3 тисяч людей, можливо, в 10 тисяч. Але це одне питання на всіх, там, декілька тисяч людей. Питання медицини. Тут вони можуть бути різними. В когось онкологія, в когось інсулінозалежні там люди, в когось ще якісь питання. Можливо, хтось виїжджає за кордон, йому потрібно зробити щеплення. І ми це будемо робити.
Але вони всі типові. От ми їх зараз позбираємо і чітко будемо розуміти, де найбільше питань там по житлу, де найбільше по медицині, де найбільше по освіті і так далі, і тому подібне. На жаль, в деяких адміністраціях до того, як змінили керівників, там відбувались нехороші речі. Або були колаборанти, або були люди, які просто там крали гроші. Все це розуміємо, все передано до правоохоронних органів, але зараз налагоджується повністю нова робота з новими людьми, тому що як можна працювати з керівником медицини Рубіжного, якщо він після того, як ходив там в вишиванці і спілкувався, намагався українською мовою, він повністю пішов на співпрацю з росіянами, але встиг оформити собі заробітну платню, це без нас, це він по своїй там вертикалі, і забрав 500 тисяч гривень зарплати, до прикладу. Тож будемо обов'язково всі ці речі віддавати правоохоронним органам, а на місця колаборантів призначати нормальних, адекватних людей, які фахово просто зможуть налагодити роботу. Прохання величезне. Давайте не будемо сваритись, тому що ніхто нам, крім нас, не допоможе. Нам для того, щоб витримати той час, поки почнеться деокупація наших територій, поки ми почнемо відбудовувати, відновлювати наші села, міста і всю інфраструктуру, нам треба триматись разом, допомагати один одному. Тож допомагайте нам, допомагайте обласній адміністрації, своїм, допомагайте інформацією.